Санкції за колаборацію. Загострення на Донбасі. Нові покарання РНБО проти ворогів України. Законопроєкт про протидію колаборантам в Україні офіційно зареєстрували у Верховній Раді. В країні сьомий рік триває війна з РФ, а органи державної влади і місцеві силові структури продовжують співпрацювати з агресором. Хто і як притягуватиме винних до відповідальності? Хто ж є загарбник? Це Російська Федерація. І тільки президент Зеленський боїться всує назвати Путіна агресором. Хто наступний у санкційному списку України? Проєкт «Говорить Великий Львів» готовий підказати очільнику держави, кого варто карати за співпрацю з ворогом. Усе найважливіше у четвер, 4 березня о 19:15 у ток-шоу «Говорить Великий Львів». Майданчик, де отримають слово і будуть почуті абсолютно всі. В ефірі телеканалів НТА та Еспресо, а також у соцмережах проєкту. Львів мовчати не буде.